Контррозвідкою виявлено і припинено діяльність близько 40 кадрових співробітників російських спецслужб, а також завербованих ними агентурних джерел, як з числа російських, так і з числа українських громадян. Перехоплені Служби безпеки переговори між російськими диверсантами свідчить про те, що диверсійними акціями на сході України на сьогоднішній день відверто керують кадрові офіцери головного розвідного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Ті громадяни України, які були затримані Службою безпеки України, які зараз знаходяться під слідством, вони активно співпрацюють зі слідством. Вони визнають те, що були завербовані російською спецслужбою. Задокументовано переговори, які свідчать про те, що треба вбити 100-200 чоловік, і після цього через півтори години на території України з'являться танки БТР російської армії.